Усім вітання! В ефірі програма «Радіо Майдан», ведучий Василь Левицький. Моя співведуча Олена Горобець. Доброго вечора! Ми працюємо наживо, а це означає, що кожен може зателефонувати до студії за номером 32-29-78, повторюю, 32-29-78, і долучитися до нашої розмови. У першій половині жовтня пройшов проєкт «Твоя країна». А проєкт «Школа громадського діяча» відбудеться вже завтра-післязавтра в Кропивницькому. Обидва проєкти молодіжні, обидва громадянського спрямування. Відтак, тема сьогоднішньої програми – «Молодь у громадянському суспільстві». Представляю наших гостей. Анна Чернецька, координатор проєкту «Твоя країна» в Кропивницькому. Доброго вечора. Та Дмитро Бабак, координатор проєкту «Школа громадського діяча». Доброго вечора. Доброго вечора вам усім. Передаю слово моїй колезі. Спілкуємося. Анна, Дмитро, доброго вечора вам. Перше запитання до Анни. Ваш проєкт «Твоя країна», в рамках якого нещодавно наше місто завітало дуже багато гостей з усієї України. Він нещодавно закінчився. І я хотіла б вас запитати про попередні результати цього проєкту. І також коротко розкажіть нам про сам проєкт, що він собою уявляє. Добре. Цей проєкт – саме всеукраїнський рух, націлений на розвиток туризму у нашому місті. Тобто до нас вітало 15 людей з усієї України, які побачили місто вперше, які побачили нашу історію, нашу архітектуру. Їм це дуже сподобалось, і вони хочуть звітати до нашого міста знову. Їм провели дуже цікаву неординарну екскурсію. Вони побачили театр Кропивницького, музей краєзнавчий і просто архітектуру міста. Ще вони побували в галереї «Лисаветград» і провели там арт-терапію. Тобто це було дуже неординарно та цікаво. А вам разом з гостями чи вдалося подивитися ніби збоку на наше місто, подивитися на нього очима туриста, чи відкрити його для себе по-новому? Так, звичайно, я пізнала навіть місто, мабуть, вперше, тому що я дізналася багато нового. Побачила багато архітектури, якої не бачила раніше, багато історій, навіть про дерево на площі. Це було для мене дивно, що воно Катальпа. У нас таке. Катальпа, так. Дуже цікаве дерево, яке, мабуть, одне у нас у місті. Ні, є ще дендропарку. О, дендропарку ще я так, бо це забула трошки. Ну, в принципі, це все. Взагалі, одна дуже така велика особливість, те, що наші містяни, вони називають наше місто такимось без нічого чогось особливого. Хоча люди, які приїжджали, вони казали, що вони дійсно думали, що Кропивницький – це якесь таке погане місто, де ніде нічого нема, село, але вони приїхали, і ми їм змогли за ці дні показати дійсно, що наше місто – це така перлина в центрі України. Чудово. Добре, а тоді ви вже включились в розмову, Дмитре, і хочу задати вам запитання стосовно вашого проєкту, який ви координуєте, це «Школа громадського діяча». В рамках цього проєкту вже відбулося ряд тренінгів та інших заходів, тому розкажіть коротко про сам проєкт, як довго він триватиме і що ще заплановано. Що нас чекає? Школа громадського діяча буде починатися вже завтра. Цей проєкт продовжується протягом двох днів, тобто субота, неділя. Це проєкт, в рамках якого зранку, тобто з 9 до 19 вечора, ми збираємо молодь зі всього міста. Приблизно ми очікуємо 50-60 людей. Ми будемо навчати громадської діяльності. Ми хочемо зібрати людей, молодь передусім, яка має певну ідею проєкту, проте немає шляхів її реалізації, немає досвіду, не знаю взагалі, як його втілити в життя. Ми їх об'єднуємо, і в рамках цієї школи вони отримують фундаментальні знання, вони пропишуть проєкт, вони отримують команду, і я думаю, вже через 1-2-3 місяці, можливо, через рік, ви побачите ще проєкти випускників нашої школи. Тобто ви так відкладаєте результати поки що, тому що я знаю, що вже тренінги відбувалися в рамках цього проєкту, так? В рамках школи громадського діяча ні, в нас був... То інші були. Це був у нас тренінговий центр від нашої громадської організації «Фрі». Так само в нас була школа громадського діяча в минулому році. На цей раз ми її повторюємо через рік і робимо знову такий крок для того, щоб молодь долучилися до громадської діяльності. Добре. Ви кажете, в минулому році були, тобто, можливо, в цьому році вже за цей рік були якісь проекти, які саме навчили ваших студентів, які навчилися у вашій школі громадського діяча, і вже в цьому році щось
роблять для міста? А вже ж за цей рік було проведено більше 30 проєктів і культурного, і мистецького, і освітнього напрямку. Тобто дуже багато різних проєктів. Наприклад, у нас були 4 хвилі тижнів донорства «Допомогти може кожен». У нас були аукціони побачень. Зараз у нас закінчується проєкт «Поезія стін». Так само проєкт «Твоя країна». Якщо б не було школи громадського діяча в минулому році, не було б цього проєкту, не було б тієї команди. Тому, в принципі, весь результат за цей рік – це вихлоп з того проєкту, який був. Чудово. Хочу ще запитати, ви, ну, крім сьогоднішнього ефіру, у вас є інша реклама, як ви залучаєте аудиторію ще? Які ще у вас є канали? Тобто це, можливо, соціальні мережі чи... Ми використовуємо всі засоби, які це можливі. Це і просто афіші в університетах по зупинках. Так само це дуже велика допомога в соціальних мережах. У нас є дуже багато інформаційних партнерів, які нам допомагають. Так само велика дяка нашим місцевим ЗМІ, які постійно відкликаються на наші прес-анонси. І на кожен наш захід ми бачимо від 5 до 10 анонсів. Добре. Так само телебачення, дуже вам дякую, тому що, в принципі, це також певний крок для того, щоб молодь побачила про нас, долучилася та зрозуміла, що в нашому місті є якісь можливості для впровадження своїх ідей. Угу. І ще одне запитання, хочу саме щодо школи громадського діяча. Я відслідкувала попередні ваші заходи, так? Ваші спікери – це в основному так само дуже молоді люди, до 25 років. Чи справді в них так багато якісного досвіду, щоб уже ним ділитися? І чи в аудиторії не виникає питань з довірою, тому що, ну, ми всі звикли, що той, хто вчить, він має бути вже там старшим із сединами? Ну, як мені здається, то в нашої молоді навпаки впав дуже сильно впав авторитет до людей, які літнього віку читають якусь інформацію, якусь лекцію, тому що зазвичай навчання в університеті воно не дуже таки викликає ентузіазму в нашої молоді. І можливо, навіть якщо люди, коли приходять на наші тренінги і бачать, що спікер дуже молодий, і думають, що він може бути якимось недосвідченим. Ну, це такий стереотип, то за перші 5 хвилин його спічу, розмови, спікер дійсно пояснює та показує своєю поведінкою, своїм знанням, що він експерт. І експерт не тільки, який має певні знання, які хоче донести, а так само має певні методи та способи, як це донести до слухача так, щоб він зрозумів, і це було йому цікаво. А в нас є певні методи і способи спілкуватися з нашими слухачами-глядачами. У нас є телефонний дзвіночок. Алло? Добрий вечір. Добрий вечір. Це вас турбує житель Кропивницького Дігтярьов Валентин Васильович. У мене до ваших гостей таке запитання. Ось ви кажете про молодь і їхню, значить, зацікавленість в тому, щоб розвиток був. Так скажіть, як ви ставитесь до такого напрямку у місті і в області, щоб у промислових містах створювати центри технічної творчості для дорослих людей, а ці школярі чи студенти, вони стануть дорослими, їм треба буде створювати нові робочі місця. І ось створення таких центрів технічної творчості в промислових містах України, в тому числі і Кропивницькому, було б сприяння для молоді і для того, щоб вони могли себе проявити в цьому напрямку. Я маю на увазі науково-технічному. Коли вони вже стануть дорослими, в них буде навички подавати щось науково-технічне, щоб вони могли себе проявити і сприяти розвитку міста, області і створенню нових робочих місць. Як ви на це дивитесь? Добре, зрозуміло. Ну, дозволю коментар, що це питання неодноразово підіймається нашим постійним слухачем і глядачем Валентином Васильовичем Дігтярем, за що ми йому дякуємо. Підіймалися в ефірах неодноразово. Як ви ставитеся до того проєкту, щоб зробити центр цієї творчості технічної, так от, власне? Я за будь-який проєкт, який може принести якусь користь нашому місту, нашій країні чи нашому всесвіту. І якраз цей проєкт «Школа громадського діяча» – це той проєкт, куди може прийти людина, яка хоче створити саме ось такий захід, ось такий проєкт. І отримати там досвід, отримати там команду, яка так само буде зацікавлена, і створити це. Але ж вікові обмеження є?
От нам в проєкті громадянського діяча, громадського діяча. Адже ж, ну наша цільова аудиторія – це молодь. За визначеннями законодавства України молодь – це 14-35 років. Але це не означає, що людина, яка прийшла на наш проєкт… Тобто може бути гостем, наприклад, Валентин Васильович. А вже ж, і вона має право робити проєкт на іншу цільову аудиторію. Зрозуміло. І рухаємось далі. Тобто Валентина Васильовича можемо запросити на наступний тренінг, і він може написати проєкт і реалізувати його. Угу. Ви його навчите, так? Просто ми конкретно займаємося молодіжними рухами, тому що ми самі молодь, і ми в цьому зацікавлені. Якщо громада буде об'єднуватися так само, як наша організація, як інші організації, та робити певні ініціативи в місті, за цим буде майбутнє. Чудово, так? Згодна з вами абсолютно. Шановні гості, Анна, Дмитре, хочу запитати вас наступне. Як давно ви займаєтесь громадською роботою безпосередньо? Я займаюся громадською роботою вже 8 місяців, вже майже 9. Я дуже захоплююсь цим, мені це подобається. Я задоволена те, що я отримую багато досвіду, який я можу використати у майбутньому. Це дуже корисно. Так. Ну, мій досвід трошки більший, це півтора роки. За ці півтора роки, я не знаю, в мене за ці півтора роки більше спогадів, ніж за все моє життя, тому що дуже багато стажувань, дуже багато емоцій, дуже багато проєктів, дуже багато контактів. Я отримав дуже-дуже багато нових знань, портфоліо, тому я навіть не знаю, про що конкретно розповісти, тому що дуже багато чого зараз в мене перед очима прибігає. Чудово. Це чудово. А як, не розповідаючи про все, чим найбільше ви пишаєтесь, якими результатами ви найбільше пишаєтесь за оцей період своєї роботи громадської? Дев'ятимісячний термін, це знаємо який, і півтора року, це так, більш солідний, вже така дитинка вже на ногах майже. Так, так, так. Я, мабуть, пишаюся тим, що я стала головою HR-служби. Ще раз? Головою HR-служби. Розшифруй, будь ласка. Добре. З англійської мови це перекладається як human resources, тобто менеджер по персоналу. Це людина, яка постійно комунікує з людьми, яка повинна вирішувати конфлікти, повинна приймати нових кандидатів, розмовляти з ними, знайомитися, давати певні, можливо, совіти, поради. Проводити тімбілд з учасниками тренінгів, тобто проводити знайомства у колективі, проводити знайомства на командоутворення, тобто все таке. Добре. Ви, Дмитре? Ну, якщо не брати проекти, найбільше мій проект це моє головування на пості голови Кропивницького осередку. Це мій проект, який продовжується вже майже рік, і найбільше досягнення, що я майже повністю оновив організацію, і зараз вона об'єднує близько 30 представників молоді з різних університетів, зі шкіл, і ми впроваджуємо дуже багато позитивних змін, і далі ми рухаємося тільки вперед. Ну так, ми скромно це все сказали, як голова і голова, підкреслили, наголосили. І... Ми запросили, про те розповідаємо. Так, так, так. Наступне питання. Буремні події в країні сколихнули суспільство, покликали багатьох людей до активної громадської роботи, до волонтерства. Чи відчули ви оцей прилив нової сили в ваших організаціях? Ну, це дуже важке питання, оскільки все відносно. Дійсно, молодь в нашому місті, вона недостатньо активна, недостатньо проактивна, як ми б того бажали. Тому що ми бачимо, скільки ми вкладаємо у деякі речі, у деякі проекти, скільки ми отримуємо назад, скільки людей цікавляться, скільки людей кажуть, що дійсно треба займатися громадською роботою, громадською діяльністю, і скільки людей залишається вдома і обмежується роботою, навчанням, і не бачить нічого за цими рамками. Проте, те, що ми завтра збираємо 60 представників молоді, а в минулому році збирали не більше 20, це вже про щось свідчить. Якщо така статистика буде продовжуватися, я маю надію, що через декілька років у нас буде дійсно такий громадський простір в місті та в країні, який буде впливати на фундаментальні рішення нашої влади та дійсно керувати та впроваджувати певні зміни. От можна, ви сказали, що от молодь сучасна недостатньо активна. Ви моніторили якісь причини цього для себе? Причини
Причини дуже багато. Зазвичай люди просто кажуть, що молодь, що в неї нема часу, що вона зараз там робить якісь пари, лекції, що вона через те, що дуже мала стипендія, має йти працювати офіціантом, має виконувати певні свої обов'язки. Причин дуже багато. І, якщо чесно, ніколи не буде час на громадську діяльність. Якщо в тебе є робота, навчання та, наприклад, дівчина чи хлопець, тобі треба обрати дві речі, тому що тільки дві в тебе буде виходити нормально. Якщо в тебе є ще громадська діяльність, нічого в тебе не буде нормально виходити, тому що це та сфера, яка поглинає увесь час, яку ти повністю занурюєшся, тому що це дійсно певний такий... корисний наркотик, який перетворює тебе позитивно, дає тобі купу досвіду, емоцій, знань, перетворює ще навколишню дійсність. Тобто ми не бачимо певні галюцинації, ми дійсно перетворюємо нашу дійсність. Нагадую, що ви слухаєте та дивитеся програму «Радіо Майдан». Тема сьогоднішньої програми – молодь у громадянському суспільстві. Наші гості – Анна Чернецька, координатор проєкту «Твоя країна» в Кропивницькому, та Дмитро Бабак, координатор проєкту «Школа громадського діяча». Шановні слухачі та глядачі, телефон студії 32-29-78. Запрошуємо до розмови. Ми продовжуємо. Активність громадян – це основний критерій розвитку суспільства, чи це лише якийсь кількісний показник? Як би ви сказали, активність? Ну, я розділяю це питання на три суб'єкти, тобто це влада, це бізнес та третій сектор. І третій сектор займається тим, що він саме моніторить та контролює ці інші два. Третій сектор, тобто некомерційні організації, комерційні власне. Організації, правильно. І в залежності від цього, від активності цього сектору, і буде залежати робота інших секторів. Тобто, якщо ми бачимо, що наша влада приймає певні закони, які нам не подобаються, наприклад, 3587, закон про мирні зібрання, наша громадська організація виходить на всеукраїнському рівні і каже, що ми проти, хто хоче помежити свободу мирних зібрань. Так само це питання може стосуватися політики, і так само ми можемо впливати на ті процеси, які відбуваються в нашому суспільстві. Таким, власне, чином, я так розумію, кількісний показник може переходити, власне, в якість, так? Тобто відстоювання певних конкретних прав. Зрозуміло? Дмитре, я все ж таки хочу ще раз питати про вашу громадську роботу. І ну, не секрет те, що така робота, коли ти віддаєш себе на громадські якісь цілі, з часом відбувається якесь розчарування результатами, якесь емоційне виграння. Як ви рятуєте себе від цього? Що дає сил далі рухатися, далі продовжувати? Чи вигораєте, засмагаєте? Ну, є такі вже ж моменти, коли втрачається мотивація, проте в мене є дуже прекрасна команда, яка мене може завжди підтримати. І навіть коли я зараз розумію, що навіть на оцей останній проєкт «Школа громадського діяча» я витратив півтора місяці кропотливої роботи, десь не досунав, десь чогось не довчив. Та ще не доїдав. Не доїдав, хай мене мої викладачі трошки там поймуть, простять. Але коли я після проєкту бачу ці очі наших учасників на будь-якому нашому проєкті, я розумію, що всі ці старання не були марними, що дійсно люди це цінять, те, що їм треба, і те, що ці старання не були марними. Наприклад, ось проєкт «Поезія стін» ми малювали на стінах вірші, і навіть в процесі, що коли не домалювали, до нас підходило дуже багато людей. І казали, що це дійсно круто, що дійсно ми перетворюємо сірі стіни на певний арт-об'єкт. І коли ці люди підходять, ти розумієш, ну не шкода, я витратив цей час, не шкода, я роблю цю громадську діяльність. Угу. Ну, ви ще досить недавно цим займаєтеся, але все ж. Ну, насправді, у мене також були такі моменти, що я хотіла, мабуть, все кинути і просто піти з організації. Це були такі моменти, як я готувала проєкт «Твоя країна» місяць або півтора місяці, я навіть не знаю точно скільки. Це було багато форс-мажорів, було багато таких ситуацій, але після того, як побачила відгуки людей, побачила ці обличчя радісні, реально все змінюється і навпаки, мабуть, мотивація ще більше збільшується, хочеться робити якийсь проєкт ще більше, новий проєкт. Хочеться втілювати щось нове, щоб радувати
Щоб радувати людей, щоб вони захоплювалися цим і, мабуть, також вступали в громадську діяльність. Мені здається, що такі проекти саме закликають людей у громадську діяльність, а саме у фрі, тому що, звичайно, ми робимо такі проекти. Зрозуміло. І вже, щоб вже деталізувати і побачити вашу перспективу, де ви бачите себе через 5 років? Будь ласка. Добре. Через 5 років... ну, насправді, я ще не визначилася, але я планую бути у іншому місті. Планую поступати на таку сферу діяльності, як політологія. І, мабуть, ще продовжувати громадську діяльність, але у більшому плані, я не знаю, як це сказати, але ще у планах. Я просто ще не визначилася. В нашому місту ще недовго вам насолоджуватися вашими працями, так. А ви, Дмитре? Я ще не знаю, чи буду я в Кропивницькому, чи в іншому місті. Проте, я начебто ставлю цілі на своє майбутнє, проте моє життя настільки бурхливо змінюється, що всі ці поставлені цілі, вони не зовсім і не завжди виправдовуються. Тому що, наприклад, ну, рік тому я не міг сказати, що я буду займатися саме цим. Я думав, що це мене не так сильно затягне. Проте зараз я вже знаю, що громадська діяльність – це вже не просто те, що... Це те, що я... Тим, що я захоплююсь, це моє хобі, я дійсно отримую певний кайф від цього, тому я вже не зможу відійти від цього все одно. В тій або іншій мірі я буду цим займатися, я буду допомагати впроваджувати певні зміни в третьому секторі. Тому, можливо, я так само залишуся певним громадським діячем, тільки вже там на рівень вище буду робити більш масштабні, більш значущі проекти і буду далі все робити. Добре, а ще розглядаєте ви, зокрема, це як стартовий майданчик майбутній, можливо, політичній кар'єрі? Можливо, просто я про це ще дуже сильно не задумувався. В принципі, зараз, на даний момент, політика в мене не викликає певних позитивних емоцій. Можливо, це через деякий час буде на мені ще мотивацією, щоб цю ситуацію змінити. Проте, поки я займаюся тим, чим я займаюся, тому що я розумію, що найбільше користі суспільству я приношу саме на цьому місці, на цій посаді. До речі, от продовжуючи думку, чи не здається вам, що часто трапляється так, що громадські діячі, напрацьовуючи собі авторитет в тих чи інших своїх громадських організаціях, вони потім йдуть до влади і використовують цей ресурс як певний майданчик, таку сходинку до того, щоб отримати більші можливості, а далі використовувати вже повноваження в своїх егоїстичних інтересах? Як ви до цього? Ну, чому одразу егоїстичних? Дуже багато людей дійсно отримує через громадську діяльність стільки досвіду, щоб піти і в бізнес, щоб зайняти певні керівні посади, щоб отримати роботу та зарплатню своєї мрії, щоб дійсно досягти тієї ланки, якої він хоче. Пам'ятаючи при цьому про більшість населення України? Якщо брати конкретно наш приклад нашої організації, то так, в нас є дійсно є люди, які стали визначними правозахисниками, політиками, за яких дійсно можна сказати, що в них руки чисті. Але ж таке трапляється, от те, що я змалював, власне, зараз. От відхід від громадської організації до певних політичних сил і далі використання цього ресурсу вже. Так, якщо громадська діяльність – це засіб для досягнення своїх егоїстичних цілей, щоб чогось добитися, а вже ж це буде так. Якщо громадська діяльність – це те, до чого лине твоє серце, такого ніколи не буде. Але ж з іншого боку, для того, щоб громадські організації досягли і втілили законопроекти, найкраще їм самим іти ставати законотворцями і голосувати за ці закони. В цьому плані я б хотіла запитати вас, чи відчуваєте ви зараз потенціал, ймовірність створення в Україні такого серйозного, потужного всеукраїнського громадського руху, який би міг продовжувати втілення змін в цій країні, так? Такий, який був, якого нам не вистачало 2 роки тому в часи Майдану, та платформа, яка дасть нових лідерів країні, нових політичних лідерів в тому числі. Як на вашу думку? Є зараз кількість та громадських активістів, з яких можна вирощувати цих лідерів? Поки що ми далекі від того показника критичної маси, як казав Василь, коли кількість переходу у якість для того, щоб дійсно досягти цих цілей. Можна закон Парето згадати, зрештою.
Так. А вже ж. Але, наприклад, якщо взяти нас, як фрі, як громадську організацію, то наша місія, саме не ціля місія, це досягти цієї критичної маси. Тому ми намагаємося обінати якомога більше молоді для того, щоб це зробити. Добре. Хочу ще вас запитати наступне. Українці довели, що в найбільш критичні моменти вони можуть об'єднуватися, для взаємодопомагати, самопожертва, здатні на самопожертву, довіряти один одному, знову ж таки. Але в повсякденному житті ми цих речей не спостерігаємо. Як ви думаєте, чому так відбувається і як подолати цю ситуацію? Так? Тому що це речі, які потрібні і на повсякденне життя. Добре. Можливо, тому що багато людей саме не хочуть цього робити, або, можливо, бояться. Є такий великий страх, можливо, у людей перед великими цілями, великими об'єднаннями, і, можливо, саме цьому вони цього не роблять. Угу. Так само є проблема, що ніхто не буде нічого робити, поки це не буде стосуватися конкретно тебе. Так, це також певна така особливість нашого менталітету, з якою треба боротися. Але ж 2 роки тому багато хто пережив цей момент. Тобто вийшли з зони комфорту, почали робити щось для загального блага, відчули це відчуття дотичності до себе цих проблем, процесів, що відбувається в країні, а потім повернулися в свій затишний куточок, так, і знову нічого не роблять для розвитку громадського суспільства, для розвитку цього громадського простору. Що сталося, як на вашу думку? Ну, як мені здається, то люди, які починали у той період займатися саме громадським простором, вони продовжують ним займатися, тому що саме після подій тих років ми бачимо, що громадська активність дуже, дуже бурхливо розвивається, особливо волонтерський рух. Тому я не побачив особливого затихання, я побачив навпаки, що з кожним роком громадська активність виростає і що дійсно Україна, як молода держава, вже продукує такі елементи, як третій сектор для зміни суспільства. Тут закономірне питання мене скепсису викликає. Якщо так, от громадянське суспільство і громадські організації такі розвинені, такі просунені, як от останнє фактично прозвучало від вас, то логічне питання, чому ми з вами, більшість населення України, так живемо в умовах такої матеріальної забезпечення, такого матеріального забезпечення, в умовах соціальних стандартів низьких? І так далі. Я не сказав, що вони розвинуті, я сказав, що вони швидко розвиваються. Процес триває. Тобто сам процес іде швидко, але ще не дійшли до тієї критичної межі, де дійсно та кількість людей збереться, щоб змінювати наше навколишнє середовище на краще. Якщо взяти наше конкретне місто, в нас є безліч громадських організацій, так само Пробудження, Молодіжна Рада, Молодіжний Парламент, ФРІ та багато інших. Проте цієї критичної маси ще, на жаль, не вистачає для того, щоб молодь дійсно зрозуміла, що вона може створювати локальні та глобальні зміни в нашому місті. От назвали багато організацій. А чи є логічність і доречність об'єднуватися, взаємодіяти цим організаціям? Отже, чи це не є розпорошенням? От скільки організацій, справді їх купа, ну дуже багато, безліч організацій навіть на рівні краю. Чи не пора координувати між собою більшою мірою і об'єднуватися більш потужні структури? Чи краще діяти от локально? Ну, як на мене, завжди краще об'єднуватися. Проте виникає питання, що у кожної громадської організації є певна специфіка. Якщо ми візьмемо будь-яку з цих організацій, які я вже назвав, в них є певна своя особливість, напрямки роботи, специфікація. Хоча, не дивлячись на це, всі громадські організації, які я назвав, вони певною мірою взаємодіють, це не політика, тут набагато більше спільних інтересів, тому, в принципі, всі ці організації вже взаємодіють. Угу. Дякую, зрозуміло. Я хочу звернутися до матеріального. На сьогодні в Україні є кілька варіантів фінансування громадських організацій. Це краудфандинг, це гранти від міжнародних фондів, також деякі громадські організації практикують грошове утримання з боку бізнесу. Які з цих варіантів ваші організації практикували? Які плюси і мінуси різних варіантів для вас, що найбільш ефективно спрацювало?
Ну, ми зараз ефективно займаємося фандрейзингом. Це пошук конкретно на конкретний проект конкретного ресурсу. Ми будемо про це навіть читати тренінг на школі громадського діяча. Ми залучаємо місцевий бізнес, який нас активно підтримує. Наприклад, якщо взяти ось останню школу громадського діяча, там нам активно допомагає спілка вірмен України, 21 століття, прінт-клуб «Ямайка», коворкінгово, який предоставляє своє приміщення. І за рахунок цього ми можемо робити цей захід і не виходити в мінус. От якраз мінус віднімає нас час, тому ефірного часу залишається обмаль. У проєктах ви гаразд, тож прошу до проєктування підсумків нашої програми щодо молоді в громадянському суспільстві. Роль молоді в громадянському суспільстві, буквально от декілька реплік. Молодь – це той елемент нашого суспільства, який реально є майбутнім нашої країни, і в залежності від того, як вона буде долучатися до громадської діяльності, як вона буде вже на цьому етапі робити певні локальні зміни, залежить те, якою буде наша країна через 10 та 20 років. Все в наших руках. Так, я, в принципі, також вважаю, що саме ми повинні змінювати країну, хто, якщо не ми. І молодь повинна об'єднуватися, робити спільні проекти, реалізовувати їх у життя. І я думаю, все буде круто, якщо саме ми об'єднаємося. Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз. Так. Тобто, в принципі, так, щоб говорити, щоб щось бракувало. Бракує, до речі, останнє таке навздогін питання. Бракує щось громадським діячам? Чого насамперед бракує, якщо це так? Нам треба будь-які ресурси, часові ресурси, грошові ресурси, людський ресурс. Якщо в когось щось є, ми залучаємо і перетворюємо це в певні проекти, певний продукт. Чудово. Тобто, власне, от пошук ресурсів на забезпечення, на реалізацію тих чи інших проєктів, ну, фандрайзинг, який ви згадували, це якраз та річ, яка і покликана це діяти. Якщо всі репліки, да, які могли от на цей час ми встигли сказати, то я вам дякую. Шановні слухачі та глядачі, це була програма «Радіо Майдан». Тема сьогоднішньої програми була «Молодь у громадянському суспільстві». Над цим і ми і спробували міркувати. Наші гості – Анна Чернецька, координатор проєкту «Твоя країна» в Кропивницькому, Дмитро Бабак, координатор проєкту «Школа громадського діяча». У студії працював Василь Левицький, моя співведуча Олена Горобець. До зустрічі. До побачення.